Касается пятой школы, пятого лицея. Там остается второй, третья ступень, да? То есть с пятого по там 11 или 12 класс, правильно? Я на бюджете, я уже два раза выступал на бюджете комиссии, один раз оно было. Я хочу сказать, что у нас створена робоча група розпорядження міського голови. У лютому місяці було засідання, до робочої групи входять представники як навчальних закладів, як керівники, так і профсоюзних комітетів, громадськості, депутати місцевого, обласного рівня. І засідання відбулося у нас в лютому. У лютому місяці розглядалося ряд питань і також перспектива означення навчальних закладів в перспективі, яку функцію вони будуть виконувати. То саме ми означили, що гімназії, які сьогодні у нас 4, їх не буду сьогодні згадувати вже, і 5 туди входить, вони в майбутньому можуть стати ліцеями академічними. Ми сьогодні говоримо про ліцеї, а в майбутньому це академічні ліцеї. Тобто через рік ми плануємо вже другу ступінь повільно вивільняти, і коли вже буде потреба нам змінювати статус загальноосвітніх навчальних закладів на гімназії, а в майбутньому гімназії другого ступеню, загальноосвітні заклади другого ступеню, це будуть гімназії, тобто прості загальноосвітні навчальні заклади, то ці класи другого ступеню із гімназії вони будуть вивільнятися і переходити в найближчі по місцю розташування заклади. Я мені зовсім по другій темі вопрос. Не зря, що ви Анатолій сказав, що от ми на бюджет не розглядали. Я не член бюджетної комісії, мене ніхто не приглашав, тому я не знаю. Я совсем с другой стороны интересуюсь. Если учителя в школе понятия не имеют, что такое лицей в пятой школе, второй, третьей, среди учителей ходит там такая бодя, что чуть ли не с завтрашнего дня там останутся только старшеклассники, всех остальных выгонят. Я говорю о чем? Если проводится какое-то реформирование, должны в первую очередь собрать директора школы, то ли вы должны собрать учителей, объяснить им эту ситуацию. Классные руководители должны собрать родителей и объяснить. Сегодня собиралась целая делегация идти сюда на сессию и выступать по этому поводу. Потому что они все взбудоражены, потому что их детей чуть ли не со следующего года, вот учебного, выгонят вдруг и разгонят по другим школам. Я вот о чем говорю. Поэтому требуется не кулуарно это принимать, а надо, чтобы знали учителя в первую очередь и родители. Я им еще раз говорю, я вчера вечером успокаивал целую бригаду и разъяснял, что мы принимаем на сегодняшний день, остается две, вторая, третья, то есть с пятого по до окончания, не волнуйтесь. Да, я считаю вмешаться в это обсуждение, потому что то, что вы говорите, не соответствует действительности. Как это? Работа, вот. С кем вы общались, я не знаю. Сейчас да я вам общался с родителями. Мы обсуждаем это питание, а вы все педагоги знаете. Я еще раз говорю, я вам говорю нет. Руслан Миколаевич, я хочу сказати, що в кожній сім'ї є чорна вівця. І ця чорна вівця інколи робить більш багато, чим було б на неї функції накладено. Я гадаю, що якщо одна людина не розуміє за собою тягне цілу когорту людей, то певно нам потрібно більше інформаційно до цього підійти. Добре, ми беремо увагу. А чому не говорити?